Є класні наушники, є хірові наушники, а є наушники Apple. І якщо говорити про класні наушники, то в мене в топі завжди було багато різних моделей. Точніше, не багато, а декілька. І одні з них – це Technics AZ-60. За ту вартість, які вони коштують, це дійсно прекрасні наушники з динамічним одним випромінювачем, але при всьому цьому звук тут такий, що в свій час мені навіть більше сподобався, ніж в Sennheiser'ах і в Sony'ках. І ось проходить якийсь час, і у нас з'являється повна копія AZ-60 Mark II. Чим вони відрізняються, що це таке, давайте розбиратися. По комплектації я вам не буду нічого грузити, дивіться самі, що там є. Там є амбушури, там є якийсь кабель, тобто все стандартно і зрозуміло. По дизайну також прошу переглянути той огляд, який був на каналі багато років тому, і зрозумійте, що нічого не змінилося. Я навіть не хочу їх діставати і показувати, що і як. Це такі самі наушники, як і були мільйон років тому. Що вам варто сказати про ергономіку і про дизайн? Це те, що, в принципі, форм-фактор стандартний, там щось навіть грає, керування сенсорне, але якщо взяти ті самі Sennheiser Momentum, то ці наушники зручніші, не дивлячись на те, що тут моя ненавидна форма. Оце, знаєте, не капельки, а втички. Далі. Чи зручно в них бігати? Так, нормально. Чи зручно в них багато годин сидіти? Так, нормально. Чи взагалі це зручні наушники? Так, якщо вам подобається такий форм-фактор. Я б сказав, навіть одні з найзручніших. Тому нічого не стало міняти. Як воно працювало, так воно нормально і працює. Далі. Найголовніше. Звучання. Що змінилось в Technics AZ-60 Mark II. Та знаєте, майже нічого. Спочатку сидів, кайфував, думав, блін, оце і бас завесли, і високі підтягнули. А потім виявляється, що в додатку, який, до речі, дуже непоганий, там є купа всього, і навіть налаштування ваших оцих амбушур, і як воно працює з вашими вухами, і підлаштовується спеціально під вашу раковину. Тобто тут вам можу порекомендувати маленьку амбушурку, тут побільше, ну, в залежності від того, які у вас вуха. Так ось, в додатку був виставлений еквалайзер на динамік, хтось послухав, не повернув по дефолту, і я подумав, нічого собі різниця. Насправді різниця майже мінімальна з минулим поколінням. Тут трошки додалася деталізація на верхах, да і все, ну і можливо баста, такі, знаєте, ну, АЧХ більш V-образна і все. Тобто, чи варто змінювати минуле покоління на нове? Ні. Чи варто його купувати, якщо у вас нема минулого? Так, скоріш за все. Але найголовніше те, що вони стали десь на відсотків 20-30 гучніше. І це дуже непогано, тому що наушники дійсно майже хайфайні, вони можуть переносити високі рівні навантаження по гучності. І це прикольно. По жанрам ніякої передрозположеності, як то кажуть, нема. Мені подобається, як тут грає Бонобо, і Роб Зомбі, і Three Days Grace, і Лінкін Парк. І навіть я слухав нещодавно той самий Ройк Соп. Тож, зі звуком нормально. Далі, автономність. Що ми тут маємо по автономності? Да майже нічого. Якщо чесно, зміна в 0,5 годин, ну, таке. Тому я вважаю, що це невеликі зміни разом з кейсом. Здається, 1.20. Це не рекордні показники, але нормальні. ANC тут, звісно, трошки став кращий. Краще глушить. І, дійсно, напевно, на вулиці ходити з ними буде трошки краще. Я як людина, яка майже не слухає наушники на вулиці, ну, лише коли бігаю. Для мене це показник так собі, але тут воно стало краще. Ви, напевно, хочете також дізнатися, як записують мікрофони тут. Так. Можете послухати тестові записи. Ось вам AZ-60 першого покоління. Приходить якось як на радіо, у нього питають, як так? А він каже, як. Ось вам AZ-60 другого покоління. Приходить якось чувак на радіо, і в нього питають, як ти так? А він як. Як бачите, різниця мінімальна. Мікрофони, до речі, непогані, з нормальним шумодавом. Але один раз на AZ-60 Mark II я спіймав лаг. І в висновку ви запитаєте, так, друже, що ж змінилося? Я скажу, змінилося те, що тепер ви можете AZ-60 першого покоління взяти зі знижкою майже там за 5 тисяч гривень, і це варто робити, тому що зміни незначні. Так, це прекрасні наушники, так, по цей час це одні з найкращих динамічних наушників в своїй ціні, але поки що біжати за AZ-60 Mark II на заміну минулих не треба. Бо і минуле покоління також непогано. Всім дякую за увагу. Такий був огляд, коротенький, зато міцненький, як то кажуть. Все як про мене. Не забувайте про донати на ЗСУ і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!